серці все лагочить тихо. Може, тому що скоро вже весна? А поки що готуємося до бою. Боже дітей, проти дітей пітьми. Точим слова і чистимо свою зброю. Бо в Бога йде весна після зими. Чекай! На сцені вокальний ансамбль викладачів «Форманта», керівник Макеєва Світлана Валеріївна, концертмейстер Сліпак Юрій Володимирович. Кожен знайде стежку у пісні свою.